Російська розвідка провела серію кібернападів проти Латвії. Про це заявляє Бюро захисту Конституції країни. Атаки переважно були спрямовані проти державних органів, зокрема в оборонному секторі. Також під приціл хакерів потрапили приватні підприємства та медіа. Їм надсилали електронні листи з програмою «Шпигуном». Вірус проникав у інформаційні системи і дозволяв зловмисникам безперешкодно завантажувати дані, передусім листування та документи.